Проєкт бюджету Чернігова на 2021 рік представили у четвер на засіданні виконавчого комітету міської ради. Кошторис вийшов більшим, ніж цьогорічний. Наприклад, прогнозується, що власні доходи зростуть на 10%. Загальний обсяг доходів бюджету міста на наступний рік обраховується 2,9 мільярда гривень. Зростання освітньої субвенції відбулося на 28%. Також держава, в зв'язку з тим, що у нас збільшились надходження податку на доходи фізичних осіб, яким проводиться горизонтальне вирівнювання по бюджетному кодексу, у нас в 1,6 рази збільшується реверсна дотація. Цього року ми сплатили до державного бюджету 21 мільйон. Наступний рік у нас передбачається реверсна дотація в обсязі 35 мільйонів. Найбільшою статтею видатків майбутнього бюджету стала освіта. На неї піде 46% кошторису. Для порівняння на другому місці сфера ЖКГ, на яку спрямують менше 17% міської казни. Коли будуть там ініціативи, там то придбати, що придбати, там і так далі. Усе можна ці цифри назвати, що, грубо кажучи, 1,4 мільярда із 2,9 йде на освіту. Заробітна плата і невеличка частина видатків поточні і капітальні. А от бюджет розвитку в 2021 році буде аж у 5 разів меншим, ніж у поточному. Як пояснила Олена Лисенко, так сталося через скасування сплати забудовниками коштів пайової участі на розвиток інфраструктури населених пунктів. Ми змушені додаткові надходження із-за зростання мінімалки. Їх більше відсоток орієнтуємо на освіту, медицину, тобто на... Через збільшення мінімальної заробітної плати, бо це захищені статтями зобов'язані. А саме, якщо у нас ЖКХ ми показуємо зростання 11%, по тим галузям скільки, по решті галузям? Від 15 до 20. 15-20%. Майже 7,8 мільйонів гривень з бюджету Чернігова планується витратити на обслуговування боргу громади. Здебільшого це обслуговування взятих у попередні роки кредитів. Саме ліквідне місто, так, наше, в частині бюджету, в частині закредитованості, або одне з найліквідніших. Якщо нас порівнювати з іншими містами, то я скажу так, що є деякі великі досить міста, які до 50% бюджету розвитку витрачають на обслуговування залучених кредитів. Загалом проєкт міського бюджету на 2021 рік вийшов бездефіцитним. Його дохідна частина переважає видаткову більш ніж на 6 мільйонів гривень.